наші любі глядачі, прокидаємося недільний сніданок, вже стукає до ваших домівок. Ми прокинулися, нас багато. Сподіваюся, що ви також вже вмиєтеся і приєднаєтесь до нас. Тому що сьогодні ми, як завжди, готуємо якусь смакоту, дізнаємося багато корисного. З нами постійно наш майстер-шеф Аліса Борщевська. Доброго ранку! Доброго ранку, Іван. Аліса Іванівна, що сьогодні готуємо? Приготуємо всій родиною м'ясний рулет по-домашньому. По-домашньому це завжди затишно, тому скоріше готуємо. А у нас дуже багато помічників, вони такі активні. Доброго ранку! Доброго ранку! А ну скажіть, як кого з вас звати? Мене звуть Катерина. Мене зовут Уліяна. Я Олександр. А далі? Мене зовут Ілля. Мене звати Софія. Мене звати Віталіна. І ще в нас одна тут красуня є. Як тебе звати? Златочка. Та їхні батьки? Мене звати Ліна. Мене Наталія. Мене В'ячеслав. Дуже приємно, я рада вас вітати, а ми розпочинаємо, тому що Сашкові вже не йметься, він вже зараз втече з нашої студії, тому скоріше починаємо готувати. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. А ми вже на нашій кухні і вже готові працювати, так? Наші помічники вже гарно вдягнулися, ручки помили і будуть нам готувати щось смачненьке. Отже, що нам потрібно для цього рулету по-домашньому? Треба приготувати тісто, але в нас вже не готове, ми взяли шарове тісто, вже готове. Можна готувати дріжджове тісто, це вже за вашими вподобаннями. Фарш зараз ми його треба підготувати, треба нарізати цибулю. Дрібно нарізаємо кубиком, добре? Так, дівчатка, ви з'єднуєте спеції всі в одну мисочку. Добре, по одній чайній ложці. Кожної спеції сюди в мисочку. Домовились? Вас я попрошу збити яйце для того, щоб ми потім змастили наше рулет. Отако, розумієте, таким рухами? Будь ласка, збивайте. Насипайте, дівчата, по чайній ложці всіх спецій. А ми з вами будемо готувати, ви можете теж нарізати. Підготувати треба шарове тісто для того, щоб він був відповідної форми. Підпилюємо наш стіл борошном і будемо розгортати тісто. Ви зможете? Будь ласка, давайте. Беріть, розгортайте його на столі. Обережненько. Давайте я вам допоможу. Так, доску поберемо. Зараз ми його ще розложимо. Отако. Отако, бачите? Так, розріжемо, давайте навпіл. Будемо готувати два рулета, бо у нас дуже велика така сьогодні компанія. Так, беріть ніж, таку розрізайте на половини. Ми будемо працювати окремо з двома половинами. Так, таку інтенсивну, таку збиваю. Тримаю мисочку, виделочку, таку там. Отаку, прям, так, справна дома господиня, добре таку? Сипте, сипте, дівчата, всі спеції, насипте по змічайні ложки. Отако розвернемо тісто одне і друге. Так, до себе лице. Підпилюємо його теж трошечки. Да, поки що покладіть, так щоб зробіть, щоб вам було зручно працювати. Підпилюємо борошном смітрячок тіста. Вам я теж уже підпилю. Беріть качалочку і трошечки його підкачаємо, якби з'єднаємо дві половинки між собою. Нам повинні отримати прямокутники з тіста. 0,5 мм товщиною, тому тільки таку надаємо форму, не сильно. Просто таку підрівнюємо, щоб було у нас з'єдналися два шари, розумієте? Не сильно. Так. Молодець. Так, викладіть вже, якщо ви все приготували, складайте. На додатковий стіл, витирайте ручки, стіл, своє робоче місце прибирайте.
Тепер зробіть такий прямокутничок, підрівняйте, де у нас такі краї, щоб у нас був більше рівніше, добре? Тісто готове, спеції теж з'єднали, так, дівчата? Молодці. Прибираємо все зайве зі столу. Що у нас там з цибулею? Цибуля дорізається. Тобто ми вже можемо приступати до формування нашого рулету. Але це буде трішечки пізніше, тому що зараз всіх запрошую до нашої постійної рубрики «Недільні поради». Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Деякі мами вважають, що найбільшу увагу на збалансованість та правильне харчування слід звертати тільки у віці до року. Але це хибна думка, адже здоров'я своєї дитини ми закладаємо протягом усього періоду росту. І тому звернемо вашу увагу на харчування дошкільнят. Почнемо з режиму. П'ятиразове питання. Перший завтрак, другий завтрак, обід, полдник і ужин. І повинен бути збалансовано. Почему надо часто давать ребенку все-таки кушать, не менее чем 5 раз в день? Потому что на каждый живок прием пищи идет выработка, выброс желчи. Сейчас, как у ребенка не посмотришь, уже не, УЗИ не сделаешь, обязательно есть какой-то дефект именно в желчном пузыре. То перекрут, то загиб. Не перевантажувати дитину соками, хоча соки корисні, але тільки в дозволеній кількості. Если положено там дать в месяц 7 месяцев до 70 грамм сока, не надо давать 100, потому что он хорошо кушает, ему нравится этот сок. Или там хорошо есть фруктовое пюре, то надо дать грамм 100, потому что он тоже хорошо ест. Нет. Потом идут последствия, когда он 8, у нас идут уже проблемы именно с поджелудочной железой. Она же, в принципе, поджелудочная железа, она же немножечко у детей до первого года, она не сформирована еще полностью, есть какая-то ферментопатия. То есть вот для этого питания, то есть для этой поджелудочной делается детское питание. Оно идет не такое жирное, нету наваристых каких-то супов, бульонов оно идет. Мясо оно идет тоже из нежирных сортов, это идет или говядина, или кролик. А як щодо якісної та смачненької ковбаски? Колбаска вообще должна быть из рациона ребенка вообще исключена. Почему? Потому что это всевозможные стабилизаторы, это жир, очень большое содержание жира, это глютамат натрия вкусовый. Вообще дети фактически наши не знают как бы натуральных продуктов, тут уже пробуют эту колбасу, они подсаживаются на нее и уже натуральное мясо есть и не хотят. Хотя ребенка, то считайте, до 7 лет мы должны кормить только натуральными продуктами. Категорично ні, лікарі кажуть, наступним продуктом в харчуванні дошкільнят. Не давать ребенку сладкой воды, никаких чипсов, сухариков. Исключить сосиски, колбасу. Не давать жирные сорта, острые сорта сыра идет. Точно так же исключается большое количество сдобы, печенья. Нельзя перекармливать ни печеньками. Фрукта тоже это дается дозированно. Все равно он будет в дальнейшем вызывать и гастрит у ребенка, и та же поджелудочная железа будет постоянно страдать. Ви здивуєтесь, але лікарі говорять, що не можна позбавляти дитину солодощів, але вони повинні бути правильними. Тут же шоколад, ті ж вафельки, печеньки. Печенье перебладати должно все-таки более галетно. Якщо вже хоче мама щось таке дати йому, то, собственно, приготовлений бісквіт, який буде вже зроблений її собственними руками, знає, такі продукти вона туди положила. Ви здивовані? Так, шоколад дітям рекомендується. С шоколадом мы в нашем мире сейчас прожить не можем. Уже если у кого-то идет конкретная аллергия, они любой шоколад давать не будут. Но если ребенок просит, то периодически черный шоколад классический, то понемножку можно давать. А щодо дитячого шоколаду, який так яскраво рекламується телебаченням і позиціонується як нешкідливий, лікарі мають свою думку, яка відрізняється від рекламодавців. Вот именно на это идут аллергические реакции. Особенно очень много аллергии, это когда у нас проходят праздники. Вот новогодние праздники прошли, начиная с Дня Святого Николая, Новый год, Рождество, и потом мы до конца месяца, даже захватывая февраль, лечим нашу кожу. Она сухая, она с высыпаниями, там чешется, там пятна, то есть... Количество этого, я всегда говорю, киндер-шоколада хорошо изъять игрушку, а все остальное может скушать папа или мама, если они это любят.
Доброго ранку всім, хто щойно прокинувся, приєднуйтесь до нас. Сьогодні ми готуємо м'ясний рулет по-домашньому. Вже підготували всі інгредієнти і швиденько це все будемо формувати. Бо дівчата вже просто обридалися від того, що цибуля біля них стоїть. Нам їх шкода, чи їм шкода цибулю, але що робимо далі? Тепер нам треба ще підготувати фарш. Висипайте сюди, будь ласка, фарш, ви додавайте 4 столові ложки майонезу. Дівчата, ви всипайте всі спеції і цибулю всипайте. Все з'єднуйте. Сюди вже все всипайте, да, в один посуд і будемо з вами все перемішувати. Повністю, не ложечкою, все повністю бери і висипай одразу. Тарілку перевертаю так. Ага. О. Раз і все. Готово. Все готово, так. Так, давайте, ось даю я вам ложку. Зараз ще цибульку висипемо всю, так ж? Так, і я вас попрошу його все тепер все змішати, перемішати до однорідної маси. Будь ласка. Тісто у нас готове. Вимішуємо фарш. Можна додавати гірчицю, можна додавати майонез, можна додавати чесник до фаршу, для того, щоб покращити його смакові властивості. Щоб було смачно, соковито і по-домашньому. Фарш обирайте теж за своїм подобанням. Так, дівчата, притримую, да? Така дружня команда працює у нас на кухні. Все швиденько робиться. Вже почти отримався фарш. Давайте я вам допоможу. Так будете чихати. Да. Я в ній цибуля, да, так перець тепер. Так, все, фарш готовий, ми можемо вже його далі формувати вже. Отже, фарш приготували. Далі робимо що? Ділимо цю масу на дві половини, щоб у нас вийшло на два рулети. Викладаємо його отак посередині. Вздовж тіста розкаченого. Так, одну половину і іншу. Фарш викладається по центру тіста, так? Так, викладається по центру тіста таким пластом таким. І десь приблизно 1,5 см до краю ми його не накладаємо. Да, миску прибирайте, дітки, правильно. Зараз поділимо, щоб була у нас рівномірна маса. Досипайте сюди, кладіть. Так, і тепер наша задача буде покласти яйця. Яйця ви можете вкладати цілими, да, можна, а можна їх розрізати на половинки, щоб було їх більше. Так як у нас родина дуже велика, тому давайте їх розріжемо, дітки, давайте. Давайте. Розрізайте, таку беріть яйце. Наопіло так, да, я вам зараз покажу, ви подивитесь і будете робити, да? Укладаємо яйця їх, отако рядочками, і якби їх притоплюємо трошечки. Давайте, обережно з ножем, дівчата, розрізайте, отако, просто тримайте, рівно, ніж тримайте, пальці, так, умниць, молодець. Так, а ви вкладаєте таким чином, таким потягом таким, да? І притоплюємо їх трошечки у фарш. Навіть тут серце стає, коли в них ніж гуляє. Так, поближче їх перекладаємо, кладіть сюди ще. Щоб у нас рулет був дуже смачний, так, щоб сподобався всій нашій родині, так?
тепер цей рулетик вкладаєте. Далі ми з вами цей рулет трошечки тако, якби закриваємо, приховуємо яйце у фарш, так, щоб у нас після розрізування у нас фарш був над яйцем рівномірний. Розумієте, тако підбираємо фарш і з'єднуємо. Бачите, якщо зашиваємо такий рулетик, яйце притупить, саме головне, рівномірно, і сформувати такий рулет. Такий рулетик з секретиком, так? Так. Ви спробуйте так зробити цей, так? Давайте. Тако, вирівнюємо його, бачите, тако, щоб був такий гарненький. Потім з вами будемо далі його формувати, я покажу. Я дам вам зараз, будь ласка. Так, потім, поки наші господині формують другий рулет, ми з вами поки що будемо розрізувати тісто на такі полосочки. Ви вмієте різати полосочки? Стрічки, да? Стрічки повинні бути десь приблизно 1.5 сантиметри один від одного. Розумієте, такі от, але однакові, добре? Ви спробуєте? Давайте, дівчата, такі обережно. Ні? Тут тоненька. Отак, так. Давай отако притискую носик і потім отако прорізу тісто. Отако, бачите? Як правильно треба робити, отако прорізати. Молодці. Трошки ширше. Так. І прорізуємо обережно, так. Носик, носик. Поставте, будь ласка, носик. Так, ви тепер давайте іншим, щоб теж порізали трошки. Підрівняйте, так. Допомагайте один одному. А ви можете поки з цього боку цього нарізати, добре? Давайте. А ми з дівчатами тут будемо нарізати. Дівчата, це вже дуже широко. Дивіться, щоб у вас були стрічки рівно нарізані, інакше у нас буде виріб потім не дуже гарний. Так, бачите? Щоб стрічки були однакові. Давайте, прибирайте пальчики, ми зараз тут доріжемо. Молодці. І так, давайте будемо тепер з вами формувати першу стрічечку. Ми такого його підгортаємо наверх. Так. І далі будемо переплітати. Один таку стрічку вниз притиснули, інший сюди вниз отако притиснули. І далі так само будемо переплітати, добре? Дуже обережно, дівчата, не спішіть. Притискуйте по черзі. Давайте будемо плести. Для того, щоб у нас рулетик був дуже гарний. Почекайте, ні, не з цього боку, поступово з цього боку треба заплітати. Так, ще отако підріжте трошечки, я потім підрівняю фарш. Так, давайте, молодці. Допомагаємо один одному, так, на кухні. І у нас вийде дуже смачна, гарна страва. Будемо пригощати своїх рідненьких такою смакотою, так? Почекайте, давайте мені сюди. Я вам буду допомагати трошечки. Так. Сама, так, звичайно. Давайте. Ви мені давайте в ручки, я вам буду допомагати, добре? У вас є ляльки? Так. Косички їм плетете? Так. Так. Домашнє завдання, буду ще відпрацювати, дуже гарну таку косичку лялькам заплести, добре? Три сестрички, Аліса Іванівна. О! А ну підніміть руки, хто з вас рідний? Так, ось. Злата вон кружляє. Це твої сестрички, Злата? А ви на Златі тренуєтеся косички просто? Ні, на ляльках. На ляльках? А Злата не піддається? Ні. Злата заворує. Ляльки? Так, щоб ми не плавили. Ой, Златка. Не хочу, да, щоб ви її плели. Так, і останню частину ми тако теж піднімаємо трошки нагору, підтягуємо тісто і теж переплітаємо
в інші боки, підкручуючи донизу таку. Якби закріплюємо. Отако. Такий сформований рулет ми з вами укладаємо на пергамент і будемо запікати. Температура 180 градусів, 30-40 хвилин, до золотисто-коричневого кольору. І, звичайно, змастимо зараз збитим яйцем. Ви мені допоможете, дівчата? Так, можна мені. Дуже добре. Можна мені. Зараз. Ага, дуже гарно, молодці. Трошечки треба було такого рулет витягнути, щоб фарш пішов до вас. Бачите, ще трошечки сюди. О! І далі закручуйте. Ще так острічки, потім... Можемо, давайте цю сторону спочатку під, ага, притиснути, підкрутити, потім цю з'єднати під низ тільки також, щоб вони не розпліталися під час випікання. Молодець, все дуже гарно зробила. І так, два сформованих рулета ми укладаємо, да, пергамент. На деко. Притримуйте трошечки. Переносимо наші сформовані рулети. Я зараз переношу. Пергамент можна не змащувати, це шарове тісто, і воно під час випікання буде виділяти жир. Якщо ви будете випікати з дріжджового тіста робити, так, рулети, то обов'язково треба буде ще змастити пергамент. Так, і зараз ми ці дві такі сформовані гарні косички змащуємо яйцем. Обережненько, так? Отже, будемо ставити, випікати наші рулети. Відходьте, будь ласка. Хвилин, температура 180 градусів. Дякую вам за роботу, ми будемо з вами чекати. Молодці, дуже вправно все зробили, а поки чекаємо, ми проводимо час з користю. Дізнаємося, чим ще зайняти ручки наших дітей після того, як закінчиться програма. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Дітки, сьогодні нашу розмову я хочу розпочати з дуже цікавої загадки. Спробуйте її відгадати? Спробуйте. Я порою дощовою, наче дах над головою, при собі мене тримають, а як дощ пройде, складають. Що це? Парасоль. Молодці, малятка, правильно відгадали. А скажи мені, будь ласка, Мар'яночка, для чого людям потрібна парасолька? Для того, щоб ховатися від дощу. Молодець. А з яких частин складається парасолька, Женечка? З капелюшка і ніжки. Так, молодці, малята. Так коли ж люди беруть з собою парасольки? Влітку. А ще коли? Коли? Коли починається дощ. А для чого, Мар'яна, влітку людям потрібні парасольки? Щоб ховатися від сонця. Молодець. А ще для чого, Женечка? Щоб ховатися від дощу. Молодці, правильно, дівчатка. Я пропоную вам розглянути нашу парасольку. Подивіться, будь ласка. Скажіть мені, будь ласка, який капелюшок у парасольки, Женечка? Різнокольоровий. Мар'яночка, який колір ти бачиш на капелюшку?
Зелений. Зелений. А ще, Женя? Рожевий. Рожевий і? Жовтий. І жовтий. Наш капелюшок у нашої парасольки різнокольоровий і дуже красивий. Правильно чи ні? Тож я сьогодні вам пропоную зробити різнокольорові парасольки. Для того, щоб виготовити таку гарну парасольку, нам потрібен гарний настрій і наші умілі рученята. Правда? Тож, як ми будемо робити нашу парасольку, я вам зараз розкажу. Для цього в мене є аркуш, на якому зображена парасолька. Ще для того, щоб виготовити таку парасольку, нам потрібні кольорові нитки, пензли для клею, клей і, як я вже сказала, наш гарний настрій. Зараз, як ми будемо робити парасольку, я вам зараз розкажу і покажу. Беру пензлик для клею, занурюю пензлик у клей і намазую клеєм наш капелюшок. Ось так. Починаємо зверху і донизу. Клею я беру багато, щоб наші ниточки міцно трималися на папері. Добре змастила клеєм частину капелюшка. Як ви гадаєте, малята, якого кольору ниточки я буду зараз використовувати? Зеленого. Молодець, Женечка, зеленого кольору. Кладу пензлик на підставочку, беру зелені нитки. Ми вже їх заздалегідь приготували. І ось так, починаючи зверху, ниточки я приклею на капелюшок. Якщо нам десь не потрібно ще змастити клеєм капелюшок, то ми його змащуємо, не боїмося. Беремо більше клею. Ось так, пальчиком ми притискаємо, щоб наші ниточки добре трималися. Ниточки ми повинні розподіляти, не купкою їх приклеювати, а беремось так потрішки і приклеюємо. Зрозуміло? Так. Я ж тут трішки клей підсох, я ще його змащу клеєм трішки. По всій площині. Пальчиком ми притискаємо. Все. Далі беру знову пензлик, занурюю його в клей, набираю клей на пензлик і зверху донизу змащую клеєм серединку нашого капелюшка. Мар'яночка, якого кольору я буду використовувати ниточки? Рожевого. Так, правильно. Рожевий колір. Клею беремо багато. Так, ось так, ще раз змащу. Добре. І беру рожеві ниточки. Розподіляю ниточки ось так. І починаючи зверху, приклею їх на наш капелюшок. Пальчиком притискаємо. Подобається вам? Так. Так. Бачите, що можна з ниточок не лише в'язати, а ще й робити цікаві картини, аплікації з ниток. Викладати можна ниточками картини гарні.
рожевими нитками я вже справилась, так? Так. І тепер ми будемо з вами приклеювати якого, Женя, кольору ниточки? Жовтого. В нас жовтий колір залишився, так? Змащую клеєм третю нашу жовту частинку, яка повинна бути, так? Беру ниточки жовтого кольору і приклеюю на капелюшок. І притискаємо. Все, капелюшок наш готов. А тепер, малята, спробуйте і ви зробити таку гарну парасольку. Такі яскраві парасольки у нас вийшли. Спробуйте і ви. Недільний сніданок триває, і ми у нашій вітальні. Компанія в нас тут дуже-дуже весела. Нам і так не сумно, але вирішили трішечки розважитися. На нашій традиційній рубриці «Недільна розвага» ми показуємо таланти наших дітей. І в нас сьогодні у студії найталановитіша дівчинка, яку ми сьогодні почуємо. Отже, представся, як тебе звати? Мене звуть Рура Катерина, мені 15 років. Катюш, з яким талантом ти сьогодні до нас прийшла? Я пишу свої власні вірші. Ось так. У нас читали вірші, а своїх власних ще не було. Коли ти почала писати вірші і чому? У минулому році, і я відчула, що це моє. І я дуже полюбляю читати вірші Пушкіна, Лермонтова. Вони привертають мене дуже цікавістю своєю і неперевершеністю. А свої вірші про що в тебе частіше? У мене є різні теми, але я пишу і про Україну, і про почуття людей, і ну, там багато тем. І про кохання. І про кохання також. Мама. В тебе такий вік якраз романтичний. Таке? Так. А ми вже готові слухати, так, діти? Так. Гарно. Який вірш ти сьогодні нам продемонструєш? Вірш, я ще не вирішила назву, але він буде про те, чому саме я пишу вірші і чому він мене надихає. Ми готові слухати. Ти готова? Так. Залишайтеся з нами, зараз розважимося. Коли наступає пісні година, в людині прокидається поет, який відчуває кожну хвилину. Той біль, ті страждання, він бачить його силует. Занурюючи спогади та бажання, він вірить у мрії палки, які не мають початку, а також не мають мети. Слова, що утворились в твоїй голові, складаються в рими із речень. Ось так і виходять вірші нові, до яких не складеш заперечень. Дякую.
Він наш поет, він наша сила, живе у серці кожного із нас. Він непокоїть люд, коли хтось гине, він відчуває все, він наш Тарас. В моєму серці є країна, де люди сильні, вольові, і місце це чарівне, всі називають Україна. Квітуче, світло, моя держава. Вже, може, досить цих страждань, тож починаємо відмивати плями, що кров'ю забруднили весь наш край. Гадаєте, що непомітно, коли народ жениться за грошима? Гадаєте, що ми не бачимо брехні? Тож, може, треба бути справедливим і хоча б не брати хабарі? Невже Тарас Григорович Шевченко даремно закликав людей на мир? Невже поети нашої країни дарма описували весь свій гнів? Ні, не дарма, бо люди вірять, що стороною страх обійде нас, і знов розквітне Україна, бо всім вміємо цінувати час. Отже, дітки, давайте подивимося, що ми з вами приготували. Давайте. Дивіться, які у нас рулети вийшли з вами. Золотисто-коричневого кольору, так? Так. Трошечки вони розкрилися, так? Бо ми з вами погано їх скріпили, але ми можемо вже їх нарізувати і подавати нашим рідним. Давайте наріжемо гарненькі, так? Боки такі. На порції нарізаємо. Готовий рулет. І будемо зараз роздавати, так, дітки? І пробувати. Так, звичайно, будемо пробувати. Так, давайте будемо роздавати кожному тарілочку. Обережно, обережно, щоб ви не попадали там. Тож давайте будемо запрошувати наших любих матусь та татусів. Ось такий смачнющий рулет вийшов в нас, і діти вже хочуть його скоріше з'їсти. Сподіваюся, у вас також такий настрій, але переглянемо ще недільну афішу, з якою дізнаємося, куди можна відправитися після нашого недільного сніданку. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. У дитячому містечку Казка на вас чекає. О 12.00 – розважальна дитяча програма. О 15.00 – спортивна програма. Театр «Ляльок» запрошує об 11.00 на виставу «Айболить та Бармалей» за мотивами казки Чуковського. Вистава української мови, рекомендований від глядачів дошкільний та молодший шкільний. Ну, а зараз давайте разом згадаємо, що потрібно було для нашого рецепту, да, Саша? Так? Згадаємо? Для смачного м'ясного рулета вам знадобляться тісто шарове 1 кг, фарш 1 кг, яйця 5 штук, майонез 200 грамів, цибуля 100 грамів, спеції за смаком. Недільний сніданок добігає кінця, діти зголодніли, вже хочуть їсти і скоріше гратися. А ви спробуйте приготувати таку саму смакоту за тиждень на телеканалі «Миколаїв». Ми на вас чекаємо о 9-й годині. Скажемо вам доброго ранку, залишайтеся з нами, у нас як вдома. До побачення!